CBN, Олексій Меркулов, Анастасія Мусаденко. Настя, привіт. Привіт усім, привіт, Льоша. Традиційно, у двох, а може у трьох. Тож, весняний настрій. Хочеться весни, але ні. Знову Росія обстрілює 20 дронів, 4 С-300. Я дивлюсь на Донеччину, дивлюсь на Полтавщину, і це дуже прикро. Як у тебе настрій, взагалі, якщо це можна так назвати? І взагалі, чи є якийсь весняний такий от... Ну, насправді, все одно життя перемагає, життя завжди перемагає, воно сильніше, ніж оте все інше. І мені сонечко допомогло, і зелень, і я намагаюся більше часу проводити на вулиці, і мене це справді радує. Але, да, звичайно, коли... повітряна тривога лунає над головою, то, ну, там, типу, дожовуєш круасан в два рази швидше. Мене останні оці випадки обстрілів, повторних прильотів на місця, де працюють ДСНСники, от ти знаєш, я кожного разу думаю, уже, мабуть, нічого такого не можуть вони зробити, я маю на увазі нашого ворога. Щоб куди я, ще гірше, да? От. Щоб я здивувалася ще більше їх, ну, просто як якісь нелюдяності, чи я не знаю навіть, як це назвати. Але ні, вони знаходять інструменти дивувати своєю... це якесь абсолютне зло, я думаю, те, з чим ми маємо сьогодні справу. І оці прильоти, коли гинуть наші рятувальники, які виїжджають на місце трагедії для того, щоб надати допомогу іншим, ну, це просто... от мене це дестабілізовує. Тобто, не можна сказати, що сонечко вийшло, ти цибульку посадив і все, ну, якби війни не відчуваєш. Вона є, вона в кожному твоєму вдиху і видиху. Тільки, звичайно, що намагаюся якісь ресурсні для себе речі шукати. Зазвичай, звичайно, зараз це на вулиці, на сонці, з людьми, з приємними мені людьми. Дякую, Льоша. Дякую. Тож хочеться тепла, радості, скоровликдень, да? Да. Але нема. Ну, механізм наш організм такий. Від зовнішньої небезпеки до внутрішньої. До внутрішньої. Ракурс, фокус уваги давай змінимо трошки, тому що ти вчора читала, що якийсь був вибух, три автівки постраждало, що це було? Я не знаю поки що деталі, що це було. Да. І взагалі про такі не ось... Не просто петарда. Так, да, схоже. Напевно. Не просто петард, стало більше в обігу навколо нас. В Україні війна. І ось читаємо в наших колег, які займаються текстовим контентом CBN, про те, що військовий продавав вогнепальну зброю на Кіровоградщині. Ти бачив, да? Наші писали про це? Бачив, так. Значить, автомат Калашнікова він продавав за 1500 доларів США. Маузер 98 можна було взяти за 3000 гривень. Я кажу, сміх крізь сльози, знаєш, дайте весь прайс, будь ласка, для того, щоб познайомитися. Угу. Словом, військового затримали 8 квітня, і наразі під контролем прокурорів Кропивницької спецпрокуратури проводяться невідкладні слідчі дії. Але цього військового затримали, його, так сказати, товар, мабуть, заберуть тепер, да? Він вже буде не складатиме небезпеки. Але я думаю, і випадки, які ми фіксуємо навколо себе, а на Закарпатті, отой дикий випадок, коли чоловік із, да, будучи депутатом із гранатами прийшов на засідання. Да, прийшов, ну, такі аргументи показати, да? Я боюсь, що таких аргументів стане все більше навколо, ну, нас. Так, да, на жаль, можливо, це тільки початок. Це прогнозовано, і, мабуть, треба якісь особливі дії зараз здійснювати, аби вилучати зброю з незаконного обігу, тому що вона дуже близько, в 300 кілометрах від нас. І як воно мігрує разом з усім іншим, ну, це можемо тільки здогадуватись. Але ми сьогодні вирішили спитати у фахівця про це, і не тільки, як ми вже вам і анонсували. Сьогодні ми запросили до розмови Романа Козякова, начальника ГУНП в Кіровоградській області. І ми запрошуємо пана Романа вже до нас в студію зараз. Говорити будемо про, в тому числі, незаконний обіг зброї і про безпекову ситуацію на Кіровоградщині. Загалом, дякую, що ви... Бажаю здоров'я. Вам, я не знаю, як відповідають в таких випадках, до речі. Це просто сказати, що ми дуже вас чекали. Ну, да, тобто як, це чекали. Вітання людей, які носять погони. Бажаю здоров'я. Не обов'язково. Не обов'язково. Це також є щирість і прояву, і дійсно воно так і є. Здоров'я нам потрібне зараз. Це усім. Правда, завжди. А зараз особливо. Да. А взагалі є якась форма відповіді? Бажаю здоров'я, а у відповідь треба сказати?
Здоров'я бажаю. Здоров'я бажаю. Тоді здоров'я бажаю. Обмінялися, обмінялися. Ось тільки що розповіла, ви чули, поки йшли до нас, про те, що затримали чоловіка, пишучи, це колишній військовий, з зброєю, якою він торгував. Які можна сьогодні ставити фільтри, бар'єри для того, аби її відстежувати? Коли стояли контрольно-пропускні пункти, то, мабуть, це було, їх було більше, мабуть, це було простіше, тому що все-таки там, хоча теж, ну, хто його знає, да, яку машину оглядати, але ж, тим не менш, ну, частіше машини підлягали огляду і так далі. Я навіть пам'ятаю, що досліджували там багажник моєї автівки. До речі, маю вам сказати, це викликає хвилювання. От ти розумієш, що ти, ну, нормально їду собі, там, ну, запаску везу, а все одно ти такий думаєш... Щось підкинуть, да? У мене взагалі, а, хлопці, що зброєні були? Ще, до речі, в балаклавах. Ну, і це викликає такий... Це було певний термін назад, на початку. На початку війни, да. І це викликає все одно хвилювання. Ну, тобто, все одно хвилююся. Я ж тоді подумала, і це наші, українські хлопці. Боже, що відчувають ті, хто змушений був втікати, проходити ці блокпости, але я вже відхилилась від теми. Отже, як ставити фільтри, пане Романе? Як ви з цим справляєтесь? І чи ваша це задача? Ну, звичайно, це одна із задач сил оборони, до яких ми зараз відносимося, поліція. Щодо того, що ви казали, що раніше перевірялися більш ретельніше, да, зараз контрольні пункти у нас є, от ви можете їх побачити, я не буду просто озвучувати їх місце знаходження. І хвилювання – це нормально, от, будь-яка ситуація, але потрібно, щоб поліцейські працювали і виконували свої дії в рамках закону, не порушуючи його, і разом з тим чітко розуміли, і була обґрунтованість тих чи інших дій, як то огляд автомобіля. Да? Якщо їде, ну, не буду зараз приводити прикладу, тобто це професійне, які потрібно ретельніше, можливо, оглянути, а які, щоб не створити зайву таку, ну, скажімо, на дорозі незручність, які, ну, на початку військового вторгнення вони могли також призвести до якихось розвитку негативних наслідків. Mm-hmm. Це одна із складових: перевірка автомобілів, транспорту, які рухаються в області, виїздять, приїжджають в область. Тобто така є, скажімо, форма перевірок і форма отримання інформації або, скажімо так, виявлення протиправних речей, які можуть перевозити. Тут може бути і орієнтування, може бути інша якась інформація про той чи інший засіб транспортний. Угу. Але робота поліцейських також спрямована на виявлення і отримання інформації щодо місця знаходження тих чи інших боєприпасів або зброї. Відповідно, вчиняються в рамках кримінальних проваджень, здійснюються певні дії щодо перевірки інформації і або, як про той випадок, який ви говорили, що був 8 квітня, проводяться оперативні закупівлі зброї. Угу. Тобто, і відповідним чином ми таким виявляємо і, точніше, вилучаємо із обігу. Ну, зрозуміло, що і особи, які вчиняють такі злочини, вони притягуються до кримінальної відповідальності. Угу. Окрім шляхів, чи є залізниця? І я дуже часто подорожую і бачу, що дуже багато військових, і вони зі зброєю. Це те, що я бачу. А там, ну, гранати і так далі. Якщо ви бачите на залізниці військового зі зброєю, то можна зателефонувати і перевірити підстави, на яких вони їдуть. Ну, я не впевнений. Ну, це теоретично, коли, да, ви бачили це, то... да, я не впевнений, що таке є. Тобто, ну, давайте теж розмежовувати і не будемо, ну, згущати, так би мовити. Тому що, ну, військовий, він пересувається із зброєю законно на території, де проводяться військові дії. Якщо він повертається на мирну територію, то підстави, щоб була зброя там, ну, якщо вони є, звичайно, перевіряються, якщо виникає ситуація. Тут я, тобто це вже має викликати якісь питання, якщо бачиш військового зі зброєю, не в зоні бойових дій. Дивіться, ну, образно так. От, ну, із цього робити, ну, я, наприклад, ну, і у нас такого я не бачу таких проблем, що військовий, якщо він зброю, то він проблеми, як правило, не становить. Санкціоновано, значить, він не має при собі. Звичайно, да. Інша ситуація, коли ця зброя знаходиться, чи от як ми бачили приклад.
Угу. Що каже статистика зараз стосовно взагалі злочинності з початку війни, яка динаміка, і саме в частині виявлення зброї незаконної на руках, чи то там тих, хто торгує нею? На сьогоднішній день, наприклад, ми тільки за 24 рік вилучено 204 гранати у нас на території. Це виявлялися місця збереження, от, виявлялися окремі випадки. От, також 20 одиниць вогнепальної зброї також вилучалося під час проведення відповідних заходів. В тому числі 6 кілограм вибухової речовини. Це така загальна інформація. Для порівняння, це більше чи менше? Для розуміння, як було раніше і як тепер? Ну, динаміка – це на перші місяці, да? На перші 3 місяці. От. Ну, це немало. Угу. Слухайте, а якщо протись, звідки взагалі, от ви сказали, гранат, зброя, вибухівка, а чи можна вирахувати, звідки воно? От ми цим і займаємося. Мається увазі відстежити це, канал, да, так? Да, як так, вона, так, як ця зброя потрапила? Це один із пріоритетів, який також ми, над яким ми працюємо щодо виявлення і щодо розуміння способів. Якщо буде точка А, то можна до неї прийти, ну, да, і перекрити саме там, а не канал, який якщо умовно поставляє. Йдеться про постійну якусь історію привезти для того, щоб продати, то це одна річ, да, там. А я так думаю, що ще є моменти, коли привіз, бо привіз. Ну, там, типу, бо мав таку можливість, можливо, не щоб продавати, а просто щоб зберігати і так далі. Я сам знаю дуже багато таких історій ще з 2014 року, тому що у нас війна трошки раніше була. І Олексійськ, Краматорськ. Так, ближче. Цивільні займалися, бачу, навіть не військові, а просто дотичні інфлюенсери, які були, займалися зброєю. Так, ти там... маєш на увазі продавали? Продавали, так, да, збирали і продавали. І було багато таких випадків. І що саме таке цікаве, що якісь провадження були, але, ну, наскільки я знаю, ну, нічого такого. Просто людина обійшлась там якимось покаранням. Там штраф був, все. Ну, не знаю. Щось типу такого. Штраф але, навряд чи. Так, очевидно, але продавала значну кількість. Кримінальне каране діяння, там, альтернативу від 3 до 7 років позбавлення волі. Тобто це тут... Це знаєте, не штраф. Ми, ну, якщо, людина на волі, якщо говорити, можливо, були якісь застосовані іще норми, які дозволили, тому що, ну, я не можу коментувати те, чого я не знаю. Ну, звичайно, звичайно. Про загалом криміногенну ситуацію в регіоні. Знову ж таки, в динаміці, аби розуміти. Які злочини превалюють, так? І які злочини теж. Я через що питаю? По-перше, люди стали більше знервовані. Ну, умовно, там конфлікт, який раніше міг би обійтися просто, не знаю, підвищеним тоном, сьогодні вже може на фоні загального такого накалу градусу перерости в там бійку, те, що ми бачили на площі, да, там, хоча це молодь так. Чи в Рязані, ну, як на фуникулярі в Києві, так? Чи щось подібне? По-перше, чи стало більше злочинів? А по-друге, так дійсно, які злочини домінують? Ну, домінують здебільшого це злочини майнової спрямованості. Мається на увазі, ну, дрібні крадіжки, але вони перейшли у розріз, у розряд, скажімо, тяжких злочинів у зв'язку з воєнним станом, про що було прийнято відповідний закон. От, також домінують досить шахрайство. Тобто по телефону, як правило, або під час користування, наприклад, мережею інтернет, перехід за посиланням, який в свою чергу створює загрозу, от якщо це діють шахраї, скажімо так, викрадення коштів шляхом отримання певної інформації від особи, яка перейшла за посиланням, і потім із карток можуть перераховувати незаконно кошти. Тому також таке, скажімо, чергове попередження, ми про це говоримо і в, на наших сторінках, і не тільки, і Національна поліція, і Міністерство внутрішніх справ попереджає не переходити за
незрозумілими посиланнями і перевіряти ті сайти або тих продавців, ну, як правило, це відбувається купівля товару, які не перевірені. Тобто або по факту отримання товару і переконання тоді проводити оплату, або користуватися перевіреними і надійними сайтами. Тобто така теж. Тобто все ж говоримо більше про економічну складову злочинної діяльності. В тому числі. Спекулюють на емоціях людей шахраї, які працюють в інтернеті, і чи намагаються шахраювати зборами коштів для військових, для потерпілих від війни і так далі. Були і такі випадки у нас, ми документували також таку групу, от, але вона, ну, благо, не є досить розповсюдженою. Є інші, скажімо так, способи, які також використовують. Але це не значить, що її не можуть використати, ну, десь в перспективі або надалі. Тому тут до цього також треба відноситися дуже виважено і відповідно. Пане Романе, говорили з вами про діяльність правоохоронців на вулицях міста. І говорили про це з Дмитром Поперечняком. Ми говорили про це все на прикладі бійки, яка відбулася в середмісті. Чому ми постійно до цього робимо відсилку? Тому що це центр міста. Ну, типу, якщо ми говоримо про безпечне місце, де ти можеш почуватися більш-менш, то це, мабуть, там, де багато людей, там, де є камери спостереження і правоохоронців, і не тільки, бо зараз таку практику мають і банки, і різні організації, установи. От, і хотілося б, хоча б перебуваючи в такому місці, розуміти, що ти безпеці. Але тоді бійка тривала понад 10 хвилин. Ну, принаймні, стільки знімали її перехожі. Приблизно хвилин 10. І не було оперативної реакції. Ми спитали в пана Дмитра Поперечняка, він нам пояснив, що є маршрути визначені, якими слідують поліцейські патрульні, і вони там пролягають певними вулицями. На той момент так дійсно поліцейський не був поруч. Що стосується камер відеоспостереження, він нас перепасував до вас і сказав, що це в відомстві ГУНП. Відтак, типу, чому не зреагували на камери, це питання не до нас. Переадресовую. Да, дякую. Дійсно. Не тільки про цей випадок, я перепрошую, а загалом про систему того, як працює камера відеоспостереження. І не одна камера, а майже 400, так? По області. Ситуаційний центр. Умовно, якщо ти знаєш, що тут є камера відеоспостереження, чи можеш ти розраховувати, що тебе побачать, що ти в скруті, в якійсь біді, і тут же буде якась реакція оперативна? Зустрічне питання задам, не заперечуєте? Я за. Діалог. Да, дякую. Оця ситуація, да, виникла от за час війни, вона, напевно, єдина така, да? Ну, а потім ще були бійки. Олексій, не спішіть. Давайте я відповім, а потім ви скажете за бійки. Я бачу, ви налаштовані. Я дуже... Точно не на бійку. Ні, я маю на увазі на такий, скажімо, подачу і запитань, які дійсно десь дискомфорт створюють. Абсолютно не створюють. Відповім на всі, що скажете, якщо можна послідовно. Дивіться, тобто це я до чого веду. Да, таке можливо. Да, і поліцейські, от у нас є в системі інтелектуальної складової, яку можуть, скажімо, бачити з одного робочого місця 362 камери, да, ви правильно сказали, до 400, да, які створені в тому числі за допомогою фінансування органів місцевого самоврядування, як міста Кропивницького, так на сьогодні обласної військової адміністрації, а також місцевих громад. Тобто ми їх об'єднуємо. Да, в дійсності 23 лютого мала місце подія о 22 годині, коли йшли дві компанії, вони, між ними виникла конфліктна ситуація. Зараз, до речі, порушено кримінальне провадження з моменту виявлення вказаного правопорушення, злочину. От, встановлені всі особи і проводиться відповідне розслідування. Працівники поліції дійсно моніторять зображення на камерах і відповідним чином теоретично мали б побачити. Да? Но така кількість камер, яка, це не виправдання. Ну, в будь-якому випадку камери вони записують інформацію, котра, ну, відповідно, вона сприймається ними. Да? І в перспективі, в подальшому, це дало нам можливість встановити фото- і відеозображення осіб, які причетні, і не тільки в місті, ну, місцевості, де це було, локація центральної площі,
площа, а і в подальшому, як вони рухались і куди рухались. Тобто, ну, от така от методика. Тобто, скласти доказову базу і розшукати. Звичайно. Але це не інструмент оперативного реагування. Абсолютно не згоден. Я вже сказав щодо цього. Це також є інструмент оперативного реагування. Давайте уявимо собі, ви маєте 362 камери і маєте певну кількість поліцейських, які ці камери, з якими вони працюють. Ну от об'єктивно, ви, ну, кожен же ж поліцейський, це ж, ну, вони прагнуть, напевно, удосконалюватись і бути, і так як от будь-хто хотів би бачити бездоганних поліцейських. Але це процес, і ми їх створюємо і намагаємося відповідати очікуванням. Тобто є брак кадрів? Не брак кадрів, а є об'єктивна ситуація, яка говорить про те, що от попробуйте посидіти перед монітором якийсь час і подивитися на камери, які є. Тобто давайте не будемо просто перекладати і плутати те, що ми хотіли б, і те, що є в дійсності. Це є складова, яка відеокамери, яка дозволяє нам в контексті застосування інших сил і засобів, якими ми маємо можливість, якими ми керуємося, або якими, ну, точніше, які задіяні в забезпеченні охорони публічної безпеки і порядку, в подальшому або в процесі вплинути на ситуацію. Угу. Так, а в чому, пане Романе, зрозуміло? Так, а ви кажете, що інтелектуальна система, а в чому її інтелект? Тільки в фільмуванні і запису інформації і потім відтворення? Чи інтелект якось по-інакшому? Інтелектуальна вона полягає в тому, що ці камери, вони заведені в єдину складову систему. І ми можемо в подальшому відслідковувати, не ходити від однієї камери до іншої, да? Uh-huh. А бачите, з одного робочого місця вони в єдиному, ну, скажімо так, форматі працюють. Ми можемо побачити одну камеру, подивитися, потім іншу, потім далі. А, типу, бере слід, типу такого, да? От що? Якщо можливо, ми на цьому зупинимося щодо методів нашої роботи, тому що я допускаю, що є певні там сили або не сили, які цікавляться рівнем, так, які цікавляться можливостями нашими. Так, і повірте, що коли ми почали розвивати систему відеоспостереження, надходили певного роду такі, знаєте, інформація щодо дискомфорту для осіб, які не, скажімо так, по-іншому бачать і, ну, намагалися порушувати закон. Так, тобто так. І плюс іще є... Ви маєте на увазі зараз були, як... Ну, дивіться, ну, звернення, порушення права приватності? Ні, не приватності. Мається на увазі особи, які схильні до вчинення кримінальних правопорушень. Вони ж відчули на собі інтенсивність там правового тиску, там, яка полягає у кримінальних провадженнях, які порушені, і доведення їх до логічного завершення, направлення справ до суду. Угу. От, тобто це є складова, якщо можна, я резюмію, от, це є складова наших можливостей щодо створення безпечного середовища. Угу. До чого ми прагнемо? Тут сюди відноситься, я не вважаю, так і є, це наша система «Безпечне місто», в телеграм-каналі, да, куди будь-яка особа, будь-який громадянин нашого міста може звернутися, надати відео або інформацію, і відповідно вона знаходиться у нас в підрозділі 102 нашому, де реєструється відповідним чином, обліковується, і патрульні, як ви говорили, котрі також ми з ними співпрацюємо, вони також отримують цю інформацію і реагують. Угу. Тобто реагування відбувається таким чином, що надходить інформація, адреса, суть події, оператор 102 її відповідним чином відображає, створює картку, і ця інформація на планшет потрапляє ближньому патрулю, котрий реагує. Угу. І вони спрямовуються, вони вже бачать фабула, про що йдеться мова, і рухають туди. От, відповідно, таким чином, це один із варіантів надходження інформації, окрім телефона 102 або там інших звернень там через сайт, через пошту безпосереднього головного управління Кіровоградської області поліції. Зрозуміло, є співпраця. Дивіться, як уявляє собі роботу інтелектуальної цієї системи споживач?
Мати. Просто мама. Мама, молода мама. Мама, папа, не суть. Людина, да, проста, яка не має відношення до поліції. Сидить поліцейський. Як бачили ви в кіно, там охоронці усякі. Це класичний кадр з-за спини. Зазвичай оператори мені не дадуть сказати неправди. Зазвичай, да, Коля, за спини це зазвичай знімають. Сидить, значить, поліцейський, перед ним монітори, і він бачить, що на них відбувається, і каже, отут там щось відбувається, і тут же там туди спрямовують групу. Отак ми собі плюс-мінус уявляли чергування, умовно. Я розумію, що їх 300 з лишком, ну це дуже складно. Але ми собі уявляємо так. Ну, я принаймні. Можливо, я зараз гіперболізую дещо, да? Але загалом так. Ви нам пояснили, як це працює. Я ще раз. Що це швидше якась історія про пізніше доказову базу, аніж побачити одномоментно на екрані, що відбувається. Ну, це ідеальний варіант. Угу. Я вам ще раз кажу, що можливо і таке. Знаєте, ну в кіно можна зробити, ну ви ж теж створюєте, да? От розумієте, як можна зробити. А це реальність, це така життя. І це те, до чого я ще раз підкреслюю, що ми в дійсності ми прагнемо до того, щоб максимально бути, скажімо так, компетентними і відповідним чином реагувати. Ну, я вам також сказав, що така ситуація за, ну, умовно візьмемо, за час війни, так, вона була одна. Угу. Так, коли була бійка, таке теж буває. Просто вона була показова, так, скажімо так. Напевно, да, напевно, ну, центр міста, і да, після да. комендантської години тому привернула до себе увагу, в тому числі. Зараз, якщо ви замітили, на території площі міста патрулі перебувають в, скажімо так, посиленому режимі. Це у зв'язку із певними подіями, які відбувалися, і на випередження працюємо і відповідним чином намагаємося найбільш якісніше забезпечити і спокій, і порядок на території міста. Угу. Ну і не тільки, і в області в цілому. І ми за це вдячні. Про поліцейських. Ви сьогодні сказали, що це теж люди. І я це знаю дуже добре, тому що я маю в родині, ну, тільки він не поліцейський, тому що він був ще в міліції, коли це була міліція. Так, я дуже добре знаю, що таке бути, там, не знаю, працювати оперативником. Це дуже складна робота, часто дуже небезпечна з багатьох причин. Через те, в зв'язку з цим питання, чи достатньо сьогодні у вас людей, чи не довелося вам теж своїх колег делегувати на в зону бойових дій проведення? І ще, чи є якісь окремі протоколи, які сьогодні, ну, більше безпеки дають поліцейським, в тому числі, ну, мабуть, це швидше до Дмитра питання, патрульним, вашим колегам, я не знаю, ну, наприклад, там, завжди бути в бронежилеті. Я фантазую зараз, можливо, є якийсь протокол. Або там якось мати зброю при собі завжди, а не тільки в якихось окремих випадках. Бо воєнний стан, все по-іншому. І це, мабуть, теж треба враховувати в вашій роботі, в тому числі. Ну, да, отже, чи є люди і як ви їх захищаєте? Люди, ну, звичайно, є. В, скажімо так, під час несення служби, коли заступають на відповідні в наряди або на чергування, то, звичайно, наші патрулі, наші слідчо-оперативні групи, вони відповідним чином озброєні і перебувають у засобах бронезахисту в тому числі. От. Що стосується участі, то з моменту деокупації через 10 днів Херсонської області, там частини міста Херсон, наші співробітники, був зібраний, зведений загін у кількості 90 співробітників, і вони несли службу більше року, забезпечуючи публічну безпеку, порядок, проводячи документування військових злочинів, виявляючи осіб, які працювали або на той момент раніше в інтересах ворогу, і там ряд інших завдань. От під час перебування, під час виконання завдань загинув один наш співробітник Місюня Ігор із Долинської. Врятуючи громадян, проводячи евакуаційні заходи із вокзала залізничного, якраз ворог або мав час, коли відбувалася евакуація, і здійснив обстріл вказаного вокзалу. Також
є інші окремі наші сили, які задіються при виконанні певних завдань. Дехто перейшли і займаються безпосередньо військовою справою поліцейські в рамках певних проєктів, а дехто тимчасово виїздять, приймали участь в розмінуваннях, приймали участь в інших документуваннях військових злочинів на території наших областей. От. Що стосується кількості поліцейських, які перебувають на території області, то на сьогоднішній день їх достатньо для того, щоб забезпечити публічний порядок і безпеку. Є окремі категорії, як то слідство, які потребують посилення. Зараз над цим працюємо. От. А також удосконалення і... Що, до речі, відбувається постійно, у нас не припиняється. Донецький вищий навчальний заклад вам є підмогою в частині поповнення кадрами? Ми спілкуємося, ми постійно навіть співпрацюємо. Наші співробітники проводять відповідні навіть лекції, заняття, як з практичної, ну, практичну складову. Угу. Тобто це різні служби, це і слідство, і карний розшук, і ювенальний напрям, угу. і дільничні. І от, наприклад, зараз планується проведення навчання поліцейських офіцерів громади, в тому числі будуть задіяні можливості і Донецького державного університету внутрішніх справ. Угу. Також є ну, скажімо так, така досить плідна взаємодія. Тому скільки що... сьогодні поліцейський заробляє? Бо це важливо, треба людину мотивувати для того, щоб вона гідно несла службу. Ну, в середньому от, порядка 20 плюс 10 – це ті, що доплачуються угу. у зв'язку із воєнним станом. Молодь іде до вас? Так, да, звичайно, також молодь іде. І, відповідно, ми, скажімо так, маємо можливість сьогодні більш, ну, це завжди так було, але максимально якісно проводить відбір. Тобто повинні фізично відповідати, повинні рівень знань бути і вказані дії, вони також потім в подальшому впливають на і якість, і на професійну складову, і на професійність поліцейського. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і за те, що ви охороняєте спокій Кіровоградщини. Бо зовнішні загрози посилюють, мабуть, і внутрішні. Це десь, мабуть, плюс-мінус корелюється. Звичайно. І сподіваюсь, ми зможемо бути вашими інформаційними партнерами. Коли ви вирішите показати людям, як насправді виглядає інтелектуальна система, яка спостерігає за Кіровоградщиною, то покличте нас, розвінчаємо міф. Це можемо прямо зараз поїхати, якщо маєте бажання. Пока, ми поїхали. Ми поїхали, так. Перед тим, як поїхати і подивитися, що показують по 362 камерах по області, хочу побажати здоров'я МНДМ, CBN, Олексій Меркулов, Настя Мостенко, бережіть себе, зустрінемось дуже скоро.